За яких обставин Путін зважиться на новий військовий удар по Україні та яка альтернатива може бути мінському формату? Про це сьогодні у Політика Онлайн ми спілкуємося з військовим експертом і популярним блогером Олексієм Арестовичем. Доброго дня. Вітаю вас. Олексій, як ви оцінюєте нинішню ситуацію, яка в нас є на Донбасі? Ну, можемо, якщо мовою цифр, да, то за 16-й рік ми не втратили жодного квадратного метру власної території. А декілька десятків квадратних кілометрів забрали. Тобто ми в наступі, просто поступовому такому, акуратному, чемному наступі. Да, забираємо власну територію в сірій зоні поки що. Тобто ми забираємо територію, яка і так нам належить за результатами Мінських угод. А на сьогоднішній день що ми маємо? Тобто в нас знову, знаєте, була така гучна ситуація з Світлодарською дугою, затища, знову ми бачимо якісь... Загалом, що, як оцінити те, що зараз ми маємо? Це позиційна війна і війна за сіру зону, да, яка полягає там в нібито з виконанні угод обома сторонами, але ж насправді це фейкове виконання. Вони стріляють, ми стріляємо насправді. Питання в тому, що ми стріляємо у відповідь, вони стріляють першими, але ми добре стріляємо. Я, як неофіційна особа, можу казати, та, яка не, там, не займає державну посаду, можу сказати, що ми стріляємо так, що аж гай буде. Наприклад, співвідношення втрат сторін по Світлодарській дузі – це десь там 10 до 20 вбитих у нас і до 200 вбитих у них. І це означає, що ми добре стріляємо. І тому саме тому ми просуваємось, а вони не можуть просунутися. Ну, ось там сказали про угоди трошки, да, ми маємо 2 роки з підписання Мінську-2, так званого, але ми бачимо, що цей формат не працює. На ваш погляд, який нам потрібен формат, щоб ситуація по Донбасу почала, не зрушила якось з цієї мертвої позиції, яка ми маємо зараз? Бачите, в якому світі ми зараз опинилися, цікавому. Що нам не потрібен формат, нам потрібні дії сторін. Або Україна, або Росія, або там, наприклад, Сполучених Штатів, або Європи. Яку бумажку не світ бумажок, він паперців він пішов. Вже з обранням Трампа розпочалось 21 століття насправді. І це вже не буде світом паперців. Тобто, завідомо ми знали, що перший і другий Мінськ він не виконаний за своєю суттю. Будь-яка людина, яка прочитала там пункти цього. До цих домовленостей і розуміла, що ніхто ніколи це не буде виконувати, а насамперед Росія, яка є ініціатором цього конфлікту. Тобто вони існували для створення медійно-політичного такого середовища, в якому нібито можна було сказати від різної публіки, від інвесторів до домогосподарок, що нібито там мирний процес існує. Але ж немає ніякого мирного процесу насправді. І навіть якщо певні події, там обмін полоненими, там встановлення обопільного, там вільного пересування в районі столиці станиці Луганської, це все такі речі, які пов'язані набагато більше зі справами на місцях, ніж тими подіями, які відбуваються в головах Меркель, Оланда, там Обами відбувалися і решта. Зараз ці часи прийшли. Якщо Трамп каже, що нам треба збудувати стіну величезну з Мексикою, то що має казати Україна, яка має, Америка має лише намагання мігрантів незаконних пройти, а ми маємо там 2 армійські корпуси, да, і кадрові російські частини, які намагаються там щось, закупували нашу територію. Про що можна казати, про які Мінські угоди? Їх час минув. Вони формально як рамочний політичний процес зберігаються, але ніхто не зважає на них. І всі з самого початку розуміли, що це просто справа затягування часу до перемін, до якоїсь визначної переміни військово-політичної обстановки. От вона трапилась, ця переміна. Обрали Трампа, він прийшов до влади, і зараз усе зміниться. Да? Тобто зміняться і Мінські угоди. Це пуста скорлупа яєчна. Да? В них нічого немає. З приводу Трампа зараз йде багато розмов про те, що Трамп може, ну скажімо так, скасувати в деякій мірі санкції, може якось вплинути на ситуацію про те, що, скажімо так, обміняти Україну на якісь інші свої там інтереси у світі. Може бути все, що завгодно. От, чим що таке по-настоящому, по-справжньому новий час? Це означає, коли засоби аналізу, які ми використовували до цього, вони перші перестають працювати. От перші. Тими засобами, тими термінами, тими оцінками, тими
визначенням, якими оперували, вони перестають працювати. Розумієте? Це по-справжньому новий час. Тобто зараз людина, яка скаже, що вона знає, як буде, вона ну, трохи... Це... А чим нам треба зараз оперувати? Нам треба оперувати реальними національними інтересами, які ми не можемо визначити насправді. Якщо б ми їх знали або не виконували, це була б одна справа. Ми їх не знаємо просто. Нема аудиту. Ніхто не знає, що насправді хоче. Ми хочемо як держава. Тому що в Україні змагаються декілька проєктів майбутнього. А зараз ще в світі розпочали змагатися декілька проєктів майбутнього всього світу. У нас очікує зараз Перша світова громадянська війна. Тому що громадянська війна – це завжди війна не в просторі, а в часі. Тобто минуле змагається з майбутнім. Або варіанти майбутнього змагаються між собою. Тобто хто хоче, який варіант переможе в світі да, і в Україні, оце якийсь проєкт майбутнього. Це буде... Грубо кажучи, на всі такі питання, які нас цікавлять, ми зможемо відповідати лише, якщо ми маємо цивілізаційний проєкт спрямований в майбутнє, або після цього ми можемо казати, от як воно було, і пояснювати процеси. Зараз ми, як вітязь на розпуті, стоїмо, і ми не знаємо, якою дорогою ми підемо. Щось визначне можна казати, визначальне, або там, лише тільки, коли ми знаходимося на певному шляху. Коли ми перед шляхами, їх там 5 варіантів, то ми, ну що ми можемо сказати? Ми можемо лише констатувати, да, що ми в точці вибору знаходимося, і якими сутностями, характеристиками мають оці всі шляхи. Тобто... Трамп може зробити і кинути Україну, і навпаки надати нам зброю. А може спочатку кинути, потім надати. А може спочатку надати, потім кинути. Що він буде робити, ми нічого не знаємо. І справа не насправді в Трампі. А Трамп – це частина той сили, яка хоче зла, постійно робить благо. Да? Тобто він хоче зберегти старий добрий світ, повернутися навіть світ там, Америки 60-х. А насправді він поламає всі перегородки, да, і зробить так, що майбутнє прийде. Тобто він захоче законсервувати ситуацію, насправді зробить так, що майбутнє прийде набагато швидше, ніж якщо б Клінтон набрали. Клінтон і демократи, вони замороджували все це. Да. Тобто 25 років світ існує, і політичні світові еліти, зокрема, весь час незалежності України, ми існуємо в часи, коли домінують демократи, а це люди, які намагалися постійно консервувати ситуацію на бік рівності, невизначеності, стабільності, щоб нічого не відбувалося. Ну, буває рабуша. Ну, була і рабуша, коли вона закінчилася, коли обрали Клінтона. У 93-му, правильно? Навіть раніше. Ні, бабуша молодшого має на увазі. Це було таке хитання, і потім все повернулося. Ну, тобто, це означає, що що? Що ми не знаємо, що буде. І питання в тому, що в Україні, от, бачите, от мовне питання, яке постало. Це розпочався величезний контрнаступ такий український. Да? Тобто нація прокинулася, вона от... повільно усвідомлює саме себе. І я, наприклад, чекаю культурного вибуху, який за розмірами значенням буде як культурний вибух там, часів Хмельниччини, от, повстання Хмельницького. Тобто наступний етап зростання нації. Він відбудеться там за 3-5 років, я думаю, що. І це вже не зупинити. Тобто українці візьмуть своє от, всі вибори. І це поза раціональністю, поза практичними міркуваннями, поза там якимось таким от позитивним законодавством. Оце просто дійсно вибух такий, що дійсно хочуть встановити мовних інспекторів, які будуть ходити там, да, і перевіряти на цьому. Я знаходжусь на позиції, от я особисто, що в таких питаннях краще перегнути, піти по стихії, а потім виправити, ніж не догнути. І це буремні часи насправді, тому що буде величезна цивілізаційна бійка як в світі, так і всередині України. Це два таких процеси окремих, а з іншого боку вони пов'язані. Тобто ніякі Мінські угоди, ніякі от наші способи осмислювати і працювати з цією ситуацією, яка склалася навколо Донбасу і Криму, вони не мають значення. Це по-перше. По-друге, найближчим історичним часом ми будемо мати ще більше проблем, ніж Донбас. Тобто кордони України в найближчі 20 років зміняться ще не один раз. Ми будемо багато воювати. Наприклад, з Польщею можемо воювати, з Угорщиною можемо воювати, з Румунією можемо воювати. Це все отак перекладається зараз, як хочете, да, там, і так далі, і так далі. Тому все, що ми маємо, от, зараз світ повертається
обличчям до трампізму, що всі ці, бачите, всі мультикультурні, наднаціональні, оці всі системи стабільності, безпеки, вони всі не спрацювали. Україна це зрозуміла перше, на, може, на пострадянському просторі, тому що нам багато що обіцяв Будапештський меморандум, нам багато що обіцяв великий договор між Україною і Росією, який досі діє насправді. І це все виявилося марним. Нам багато що обіцяли ЄС, та останні плюхи, та пощечини, які нам зробили. Що ми вас не бачимо, не приймемо і так далі, і так далі. І це все, от, дивлячись на ситуацію, яка вона зараз є, що може розвалитися ЄС і НАТО, коли ми так намагаємось вступити, да, то про що ми можемо казати? У України три союзники – армія, флот і авіація. Все. І сили спеціального призначення. Якщо казати не, ну, про українську з одного боку, армію з іншого боку, про російську, на ваш погляд, і повертаючись до цього року і події, які можуть нас очікувати, що може, які фактори, які обставини можуть спонукати Путіна, щоб в нас знову було загострення і дійсно серйозний військовий удар по Україні? Ну, вирогідність серйозного військового удару по Україні відсотки півтори. Це багато насправді, але це не 10 і не 15. Росія втратила історичну можливість на ближчі, там, найближчі 5-10 років нанести нам поразку військовим шляхом. Вона мала її ще в 2014 році, весь 2014 рік. Вже в операцію з Дебальцево, от, в лютому 2015 року, вони вже втратили історичну можливість, тому що вони втратили дуже багато, до 3000 убитих осіб. І там величезна кількість поранених для того, щоб вирішити примітивне військове завдання, насправді, от якщо так подивитися, маючи шестикратну перевагу над нашими військами. Тобто це був вузький Дебальцевський коридор, який з обох боків прострілювався їх артилерією. Да? Вони мали 12-кратну, там, від 6 до 12-кратну перевагу по особовому складу на деяких ділянках. Потім вони мали абсолютну перевагу по танкам, по артилерії. І вони втратили дуже багато людей. Там ознакою цього були того, що у них насправді відбувалося там. Ознакою цього є там простріляні ноги одного ж з командирів бригад, російського кадрового офіцера, якому сепаратисти простріляли ноги за те, як він спланував, організував операцію, що було дуже багато страт. Вони видихлися, вони вирішили пустяшну військову завдання на 500-кілометрову ділянку фронту, да, отак, вернее, довжину фронту. І втратили кожного четвертого вбитим або важко пораненим того, хто приймав участь в операції. Це потім, там, саме тому потім був Мінськ-2, другий насправді. І хоча він відбувався як величезний військовий шантаж, але ж насправді це була дуже хороша міна, покерфейс з їхнього боку. Тому що вони не мали змоги наступати далі, як вони нас стращали на Краматорську, на Харків. І вони з того моменту вони більш не мають такої змоги. Вони розуміють, що якщо розпочнеться повномасштабне вторгнення на авіацію, за три тижні ми зб'ємо половину їх авіації. А на землі, якщо вони просунуться там на 20-30 кілометрів на окремих ділянках, це буде ціною таких втрат величезних, що російська армія і Росія як держава втратять боєздатність взагалі як таку на інших напрямках. Розумієте, да? Що Кавказ може спокійно підійматися, Середня Азія може спокійно підійматися, Японія, Китай може спокійно підійматися, росіянам після цього вторгнення нема чим бути воювати. Розумієте, да? Да, тому що от, ви кажете, да, ви кажете, що ось така там російська армія, вона слабка, така інша, але ну, 2 роки ми маємо цю, як ви кажете, нашу досить сильну вже більш-менш армію, таку слабку російську, але ми чомусь, ну, як вона слабка? Ми ще не відвоювали наші позиції. Вона слабка з точки зору тих завдань, які вони нібито ставлять перед собою в цивілізаційному відношенні. Тобто вони ставлять завдання, ми за 3 дні доїдемо до Парижу, там, або до що там вони кажуть. Там. І не можуть 260 днів взяти пусту коробку Донецького аеропорту. Розумієте, да? При тому, що там відплясував найкращий російський спецназ. Да, і всі були вбиті, там величезні втрати понесли. Зокрема, «Вимпіл» поніс втрати в Донецькому аеропорту більше, ніж за всю історію з вбитими, за всю історію свого існування 75-го року. Тобто вони можуть утримувати позицію, але вони не вони, мають. Да, вони, по-перше, у них дуже величезні проблеми зараз з заведенням навіть нових військ на ту територію, яка є. Тому що це все фіксується. Західне розвідувальне, можливості західного колективного розвідувального співтовариства набагато більше, ніж там вони росіянам здається. Вони знають все. Вплоть до імен командирів, до маршрутів і все бачать через спутники, через інші там речі. І тому це перше.
По-друге, ну, от начальник Генерального штабу російських збройних сил Герасимов, який, до речі, є автором концепції гібридної війни, він оприлюднив інформацію, що зараз російські збройні сили мають 79 боєготових батальйонних тактичних груп. 79. Ну, батальйон тактична група – це 500 осіб. Давайте помножимо на 80. Скільки це буде? 40 тисяч. На всю Росію, від Калининграда до Куріл. А у них дуже багато проблемних місць, яких треба охороняти. Ну, додамо там внутрішні війська, Росгвардію. Там. Ну, буде ще там 40 батальйонів тактичних груп. Це все. Скільки вони можуть кинути на Україну? А у нас все військо зараз, ну, десь там... Також 70 десь там, біля того батальйонних тактичних груп. Як вони збираються на нас наступати, якщо навіть в примітивному самому варіанті з підтримкою авіації, там, артилерії, всіх засобів, яких у них є, вони мають мати перевагу 1-3 до нас. А в городській конгломерації, такої складної, якою є Донбас, або Харківська область, або навіть Київська область, або Одеська, або Ніколаївська, там, це має бути перевага 1-6. Але ж вони мали перевагу 1-6 в Дебальцевому. І що це було? Місяць вони не могли взяти маленьку кішку 10 на 20 на 50 кілометрів, на 20 на, там, на основні бої були. Що, ну, вони просто, на відміну від наших пропагандистів, на наших домохазяйок і до господарок українських, які побоюються цього вторгнення, і, там, і наших деяких не дуже розумних людей з влади, які люблять пугати російським вторгненням, росіяни чудово розуміють дійсно свою боєздатність. І вони знають, що нічого не буде. Не буде ніякого. Буде розгром військовий тут. Розгром, після чого Росія як держава взагалі опиниться незахищена на інших ділянках своїх величезних кордонів. Ніхто на це не піде. З приводу російських кордонів ви написали дуже цікаву таку тезу про те, що є ризик того, що вже влітку Росія буде вторгатися у Білорусь. Тож, чому? Вторгатися. Чому? Вони... План такий, як, судя по розголосу, який здійнявся в російській пресі, то я ж все-таки цією статтею ткнув в таке болюче місце. Можливо, навіть справжні плани. Дивіться, мова не йде про вторгнення. Вони є союзною державою Росії і Білорусі. Тобто вони заходять на навчання. Да? І там плани, я так розумію, такі, що вони хочуть залишитись в Білорусі, принаймні частиною сил. І сказати, що якщо тут американська бригада приїхала в Польщу, а британська і канадська Прибалтику і там взагалі, то ми будемо вас оберігати від страшного НАТО. НАТО, да? І ми залишимося. Це буде 5 тисяч військ, у них більше немає. Ну, 10 там. Ну, може, на навчання приїде навіть 15, а залишиться максимум 5, тому що просто по ротаційному принципу вони мають там на третину поділити ті сили і постійно крутити. Плюс там вони все більше втягуються в сухопутну війну в Сирії самої. Да, там. Тобто не так багато війська, яку треба заткнути Сирію, Україну, Білорусь. І Білорусь, чому Білорусь? Тому що, ну, це ж зрозуміло. По-перше, батько непокірний. Він досі не допускав росіян на територію Білорусі військових. Зайшли, вийшли, все. Він не дозволив створити російську авіаційну базу в Білорусі. Він постійно грає в складну гру, яка там нібито про московська, а з іншого боку, він за ці останні 2 роки відновив дуже тісні зв'язки з Западом. Україна співпрацює з Білорусією по ВПК, наприклад. І так далі. Батько справжній патріот, який захищає там Білорусь так, як він розуміє білоруську незалежність. Це не влаштовує Москву. Вони можуть під час навчань, наприклад, спробувати провести державний переворот про російській Білорусі, там, усунути батько, навіть фізично, і привести до влади там якусь проросійські сили. Тобто дуже багато сценаріїв. Білоруси це розуміють. От вчора батько виступив, сказав, що нам незалежність дісталася дуже легко, да, і ми будемо її захищати, як братній народ України захищає нашу незалежність. Від деякого, хто хоче нас її позбавити. Ну, це ж дуже зрозумілий натяк. Тобто... Які варіанти залишилися у Кремля? В Сирії не виходить. Там ніхто з ними по Сирії не торгується поки що. Можливо, їх там підрядять на битву за ГІЛ, але це ж, ну, ми розуміємо. Да? В Україні не виходить військовим шляхом. Брати одразу Прибалтику – це війна з НАТО. Одразу війна з НАТО. Да? І принаймні це привід для застосування 5 статті. Трамп же людина проста, вона може бахнути ядерною зброєю. Він же ж такий, що хлопець може... Або принаймні підняти половину повітряного флота в Європі. Натівського в Баха, і за 6 годин буде питання вирішено всій російській армії.
Тобто вони не можуть, їм страшно. Значить, вони шукають, щоб таке зробити. А якщо вони заходять на територію Білорусі, залишаються, то це буде страшний медійний повод. Всі медійщики закричають там, да, і експерти закричають, що от зрада, все страшне. Польський, наприклад, прибалтійський, наприклад. І це означає, що виникне таке поняття, як в холодну війну, називається проекція сили. Тобто російське ударне угруповання там стоїть, да, і от воно проєцирує силу на Прибалтику, проєцирує силу на Польщу. І росіяни розпочинають величезну інформаційну кампанію такого примерно змісту, що шановні поляки, а також чехи і всі інші, Прибалти, чи дійсно ви хочете, щоб ваша територія, ваші уютні оці вітрички, дороги гарні, стали генделики, стали містом, де буде відбуватися потенційний військовий конфлікт між НАТО та Росією? Ні. Бачите, проклята НАТО перше вело сюди війська в Польщу. Ми реагуємо. Давайте ви уберете натівські там сили з вашої території, і ми потім виведемо свої. Це означає, що буде торгівля. Вони хочуть створити ситуацію торгівлі зі східними партнерами. Якщо Трамп, наприклад, виконує обіцянку і зніме зонтик безпеки над європейцями і скаже, що ви бодаєтесь з Росією на континенті за власні інтереси самі, то європейці, які виросли 70 років під зонтиком, парасолькою безпеки НАТО, да, от вони, це розвращені, декілька поколінь розвращених політиків і обивателів. Вони просто не розуміють, що таке власні інтереси, які треба захищати. Оці безумні абсолютно експерименти з мігрантами, з мультикультуралізмом, які знищують Європу як таку. Вони, от, мігранти насилують німецьких жінок, і Германія побурліла, да, Німеччина, і наступного тижня вони приймають рішення завести ще трохи мігрантів. Це самогубство таке. Воно стало можливо лише тому, що вони 70 років не займалися забезпеченням власної безпеки. Це робили Сполучені Штати. І НАТО як така структура. І якщо їх Трамп полише і скаже, рішайте власне питання, вирішуйте самі, вони побігуть міритися з Росією. А які вимоги висунуть Росія? В обмін. Вона скаже, не чіпайте Білорусь, це наше, не чіпайте Україну, це наше. Віддавайте нам. І як ви думаєте, який вибір зроблять європейці між власною безпекою Україною і Білорусі? Що нам от саме на це йде розрахунок. Да. Що нам робити, як нам вибудувати свою зовнішню, внутрішню політику, щоб ми себе якось у цій ситуації, і з ким ми можемо ще вистраювати такі ж союзи? Нам треба зміцнювати Збройні Сили. Інші силові структури. І розраховувати на те, що найближчі 10-15 років це будуть військові роки для України. Військова опасність, безпекова опасність – це було питання номер один. Як не крутити цю ситуацію? Пов'язано не лише з Донбасом, Кримом, а з іншими там питаннями, зокрема внутрішніми питаннями. Тому що Росія не може перемогти нас на фронті, вони величезні зусилля спрямовані на перемогу внутрі нас. Тобто на різні політичні проєкти, на політичну кризу, на роздмухування ситуації, там, всі економічних питань, там, яких соціальних і тоді. Ленінським шляхом. Є соціальні економічні питання, будемо одразу треба перетворювати їх в політичні. Ну, це турбулентний період. Ну, я можу сказати лише як Черчилль, да, що нема чого запропонувати, ні крім пота, крові і сльоз. Але ж українська, за опросами Інституту Українського інституту майбутнього, наприклад, 62% українців вважають себе щасливими, а 51% не відчули на своїх родинах, а на собі, що в країні йде війна. Ну, тобто ми ще в непоганому стані дуже знаходимося, насправді. Так, да. Позитивна у нас нота. Дуже, дуже позитивна. Да. На цій ноті дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у Політека Онлайн ми спілкувалися з військовим експертом і популярним блогером Олексієм Арестовичем.